Кармелюка, 5/1, мікрорайон Озерна у Хмельницькому. У цьому будинку 99 квартир. Світло в помешканнях зникло в понеділок вранці, без попередження і невідомо наскільки. Ні дітей не покупати, взагалі ввечері будемо, я кажу, свічки в торт запалювати і присвічувати, тому що ну, моя Юля без світла не буде. Я взагалі не знаю, що це має бути і як воно має бути. Ні теплої води, гарячої, ну, немає світла, от і все. Відключив електроенергію забудовника, точніше його дочірня фірма, яка відповідає за обслуговування електромереж, переконують мешканці будинку. Причина – борг за спожите світло. Півроку вони справно платили за електроенергію цій фірмі, але вчасно схаменулися, бо ні книжок, ні квитанції про оплату не отримували. Коли ми сплачували за послуги електроенергії в представництво забудовника, нам не надавали ні квитанції, ні чеків. Людина записувала собі просто в зошит і казала, що так має бути. Після того ми вже відмовилися від сплати, оскільки це є незаконно. У дочірній фірмі забудовника нам телефоном підтвердили наявність боргу від мешканців будинку на Озерній. Скільки – не уточнюють. Самі ж тутешні власники квартир хочуть стати споживачами обленерго. Але цього зробити не можуть, бо їм не вистачає одного єдиного документа. Його, кажуть, фірма забудовника не видає, поки вони не розрахуються за ці майже дворічні борги. Але договору про електропостачання з фірмою, з якою нібито треба розплатитися, мешканці будинку запевняють, що в очі не бачили. Так само не знають і суми боргу. Забудовник нам не віддав тільки одного документу – довідки про спільне використання електричних мереж. Два роки вже тягнеться ця процедура, і забудовник нам її відмовляється передавати. Отримали ми рахунок від обленерго на пломбування та повністю його погасили, проплатили 16 року. Про що свідчить акт виконаних робіт від 14.01. Обленерго нам ці роботи не виконало, мотивуючи це тим, що немає цієї довідки про спільне використання електричних мереж. Нічого вдіяти не може і обленерго. Тут не мають права втручатися в конфлікт, бо мешканці будинку не є споживачами компанії. Договір обленерго заключив з фірмою забудовника, а вона боргів перед постачальником не має. Ми також в це питання не маємо права втрутитись і наполягати чи відстоювати інтереси ОСББ також не має права, тому це вони мають між собою це питання залагодити. Лише буде, скажімо так, укладено договір про технічне забезпечення електромереж або мережі будуть передані, тоді ми можемо кожного споживача прийняти на свій розрахунок. Голова об'єднання співвласників цього будинку вже звернувся до прокуратури та поліції. Телефонували і на урядову гарячу лінію. У більшості сімей, які тут мешкають, маленькі діти. Жителі будинку сподіваються, що здоровий глузд у забудовника таки переможе і він поверне світло у їхні помешкання. Вікторія Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.